Зокрема, 11 червня працювала спеціальна комісія з рятувальників, представників органів місцевої влади, установ санепідемслужби та Державного комітету земельних ресурсів. Виявили відсутність систем протипожежного захисту та недоліки в обстеженні водної акваторії. Про це сьогодні повідомили прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. По висновкам перевірок є об'єкти, які знаходяться у найгіршому стані з питань пожежної та техногенної безпеки. Та на ці об'єкти будуть застосовуватися заходи у вигляді повного або частичного зупинення експлуатації об'єктів за допомогою звернення до адміністративного суду. Стаття 175 УАП. На посадову особу від 3400 до 500 тисяч гривень, за невиконання припису від 1700 до 3400, за неподання декларації з питань з пожежної безпеки від 2550 до 3400 гривень. В прошлому році у нас була постанова суду про припинення. Були зроблені зауваження, над такими ми працювали і повністю виповнили. Зробили вогнезахисну защиту сертифіковану, провели сигналізацію в номерах, провели огнетушителі, інструктажі всі провели, робочому персоналу. Загалом з 14 травня здійснили 70 перевірок баз відпочинку. З них по 12 у Кирилівці та Приморську та 23 у Бер...